Якби ж я про тебе знала, я б принесла тобі горіхи. А де ти живеш? Де ти тут живеш? Тюсічко, звідки льот ти? Привіт! Привіт! Тюсік! Ти ба! Ось вони, красотуни. Підкрастися. Там качка вдалечінь, але якась теж цікава. Чи сірі не змінили окрас? Не хочуть поки що. Не знаю, коли вони будуть вилітати чи ні. Ось такі великі погреблись. У нас знов все розтануло, тепло, але це не дуже на користь, тому що, ну як завжди в нашому регіоні, як я казала, в нас такий різко континентальний клімат, в нас немає гір, в нас теп, тому дуже часто ось таке сьогодні сніг, завтра так, плюс і ці погодні умови, ну зараз по всій нашій країні, ось теліпає. Теліпає так, іноді пориви, що я не знаю, знесе мої стійки якісь з рослинами чи ні. Зараз піду погляжу, що там коїться в огороді, в саду, бо ось потаяло все. Вчора ще був сніг. Рослинки я ще не всі поприкопувала, поприбирала, занесла все. Знайшла хороші. А до магазину я не дійду. Просто не дійду. Бачите, все розтануло. Дощ, все валяється, все літає, все потрощило. Не ходить знов біля гілок, таких, які можуть впасти, да. Та біля бігбордів теж не можна зараз ходити. Я переймаю завжди. Тут хоч у хатинку заповз і сидиш, а хто не може, хто на окопі на фронті. Да. Але я просто так. Пишете, що це не страшне, саме страшне, що зараз коїться погода, там то сніг засипало. То я це все розумію. Це все без сумнівів, це навіть не підлягає обговоренню, тому що там наше серце, там наші білі сльози. Ну, тут одне, тут ми живемо, виходимо, бачимо, там ми розуміємо, бачимо і чуємо по-іншому, але ну, це в нашій душі це казати кожен раз. Я навіть не можу, тому що я тоді мені вибачте. Ще раз вибачте, тому ми потрібні теж і тут, і тримати фронт в цьому місті. Всім, чим можна допомагати, молитися, так. Да. Ох, що. Не можу, вибачте. Ось
вийшла ще на вулицю, бо хочу сплести кашпо, треба відтяти ось ручки. Зараз піду, візьму пілу та повідпилюю. Ось перев'язати довелось Хорцмана, бо його у попередній раз його вклало, здуло, потрощило. Я бачила, що багатьох теж мокрий сніг. Багато поклав дерев, повивертав з коренням. Ну щось в мене теж колись вивертали ялівці. І, ну, благо, що воно взимку, і вони були не дуже величкі, то довелося, ну, була змога їх поставити на місце, бо, ну, коріння, якби то трошки воно у сплячці, то вони вижили, поклали, мене поставили на місце, прикопали, прив'язали, і вони відійшли. Бачите, в'яз не хоче ніяк вкладатися, був у нас більше мінус 7 градусів, бачите, листя, щось в нього, це в нього таке листя, це кожен рік він дуже пізно вкладається, також і як і калина Нана. Він майже лежав під снігом весь, але ось повипрямлявся, сніг розтанув, трошки ось дує. Навіть вони такі щільні і теж дуже, ну, повиправляються потім, зараз. Зараз нічого я робити не буду, вже хай як лежить, так лежить. Ну, калиня нічого, в неї листя, воно опускається на зимку, тому, я гадаю, тому сніг мокрий скатується, по ньому спадає. Також і рододендрони, вони на мороз, в них листя нахиляється. Воно таке, як скукожене. Ось, треба пройти, подивитися, що тут коїться, що внесло. Ну, ось так у нас вітри, тому в мене усі дерева одні в одну сторону нахилені. Інші в іншу. Ось ці ялівці колись, коли були не пристрижені, вони їх повиворачували. В одну зиму повивертала. Міскантуси деякі встали на місці. Бачите, їх не було, коли я знімала. Ось мене теж вивернула. Ну, нічого йому не буде, але потім ось такі лочка прив'їжу. Ну, що робить зараз нас? Ураган, то кізильник ще стоїть з листям, з ягодами, він посипеться на зимку, але він до останнього стоїть, цей, ну, лежить горизонтально кізильник. Все листя позлітало з гліцинії. Дещо ще з листям, з піри до останнього, хоч і був мороз. Ну, хости вже все після морозу. Навіть гортензія там, це крупна листова, це невеликі саджанці, я його сюди тут робила пересадки і в осінь посадила. Він був під снігом, бачите, листя ще не скинув. Ось так. Тут дрожче. Листя пересклета. На зимку буває, що ось на мороз то теж скукожується, так підвисає. Зараз сиро да холодно, то руки мерзнуть. Я нічого ще практично не вкривала. Гортензії крупний листяний. Був мороз, але і брунька витримує. Тому що я не встигла на вихідні. Ось бачите, стоять ось так кілочки. Я забила, а натягнути щось, ну, я мішки цукрові чи з-під борошна натягую. Не встигла. Десь
таким відром буду ходити по всьому городу. Примула балеріна. Беларіна, вибачте, балеріна називають Беларіна. Ще деякі папороті стоять. Кліматися не встигла я порізати. Ну, що робити? Навіть під снігом вона намагалась зберегти свою квіточку. Ну і кніфофія теж, вона, оця карлікова в серії Поко, вона тримає до останнього свої зелені пагони. Ну, гейхери порозплющило ті, що маленькі кущики, які були дільні. Ну, під снігом це теж нормальне явище. Ось такі справи зараз по садку.